Гуманні зміни відбулися у Дніпропетровському академічному театрі опери та балету. В закладі культури встановили пандус, ліфт і туалетні кабіни для людей з обмеженою мобільністю. Над проєктом працювали близько року, витратили більше мільйона гривень. А результат, кажуть представники Дніпропетровської державної адміністрації, перевершив очікування. Дніпро недавно став на шлях до так званої доступності, який передбачає зручність для маломобільних верств населення. Представники Дніпропетровської облдержадміністрації, які допомогли оновити оперний театр, кажуть, потрібно не тільки реконструювати старі будівлі для людей з особливими потребами, а й будувати нові, які будуть доступні для всіх. Більшість людей здорових не розуміє потребності інвалідів. Це основна проблема. Одна из задач, которую рассматривал Комитет доступности, это формирование среды, которая создается на основе универсального дизайна. Это проектирование всех элементов зданий, внешней среды, благоустройства, которые позволяют пользоваться им, безусловно, всем людям, без исключения. И человеку на коляске, и мамочке с коляской, и старику, и ребенку. До проєкту підійшли фундаментально. Головними критиками пандусів, санвузлів та ліфтів виступили саме люди з обмеженою мобільністю. Саме це допомогло зробити театр опери та балету комфортним і доступним. Ми добивалися цього вже дуже багато років. І в кінцевому ітогі те, що театр став доступним, це настоящий праздник. Те, що не було можливості потрапити на спектаклі, це свого роду була дискримінація людей з інвалідністю. Це ж не тільки доступність і безбар'єрність для інвалідів. Це признак цивілізації міста, це признак наших прав в кінцевому ітогі. Тобто то, що от це случилось, це дійсно великий праздник і велике событие для нас. Тетяна Шелюх користується інвалідним візком уже 7 років. Розповідає, що потрапити до культурних закладів було надзвичайно важко. Тож тепер жінка радіє, що театр для неї став насправді відкритим. У п'ятницю уже планує йти на виставу. Розказуйте, удобно? Очень удобно. Очень удобно, надо немножечко привыкнуть к этому, потому что для нас это новая конструкция. Поэтому, конечно, привыкнем. Всех, кто принимал в этом участие, искренне и большое спасибо. Аліна Цибульник, Олександр Височин, новини 9 каналу.